стон. Про хорошеньке. Пі***сія чи все-таки пі***расія? Ладно, як писав класик, б***ське це питання за***є, але, аби не образити гей-спільноту, порівнянням із цими недолугими називатиму агресивну спільноту тупорилих мразот за дієсловом, яке характеризує те, чим займається їхнє бидло в камуфляжі у протистоянні зі Збройними силами України і те, чим згодом займається вся парашка у зв'язку із санкціями Заходу. Здогадались? Ні? Коротше, сосія вони тепер і, сподіваюсь, всерйоз і надовго. Як ви зрозуміли, вставляємо пістона козломордим і на інформаційному фронті та говоримо про хорошеньке для нас. Британська Daily Mail днями спробувала адекватно пояснити неадекватну пуйню, яку творить препрезидент Сосії. Виявилось, те, що у нас раніше часто вважалось шизофренічними припадками закомплексованого карлика з манією величі, має насправді абсолютно терапевтичні пояснення – деменція, рак, хвороба Паркінсона або стероїди, які використовують для лікування раку або, у що щиро сподіваюсь, усе в комплексі, що і викликало серйозні розлади мозку в уйла. Підтверджує цю теорію і морда ліця головного рашиста, зокрема, набрякла пика та шия і його, м'яко кажучи, викривлене сприйняття реальності. Усе це в комплексі дає надію, що пуйло приєднається до когорти диктаторів, які мають ніде правди діти добру звичку іти в пекло навесні. У зв'язку з цим є невеличке опитування для вас. Як би ви бажали, щоб блідолиций неадекват покинув цей світ? 1. Як Сталін, обіцяний після інсульту. 2. Як Гітлер, пустивши в бункері собі кулю в лоб. 3. Обіцяний як Сталін і з кулею в лобі, як у Гітлера. Голосуйте під цим відео і, звісно ж, у коментарях пропонуйте власні варіанти уходу в землю собирателя земель русських. Бо нравиться, не нравиться, а в пеклі Путлер сплавиться. А поки серед потенційних сосійських окупаційних типу військ бурхливо обговорюється тема великої кількості отказнічків, які попри сцикливість категорично ігнорують накази їхати воювати в Україну. Це викликало просто таки бурхливу реакцію деморалізованої мордорської солдатні в Україні, яка резонно задалась питанням, а що, так можна було? Серед відмовників, до слова, чимало офіцерів, які перебувають на керівних посадах, не кажучи вже про молодший офіцерський склад і контрактників. У деяких військових частинах зараз просто формінний гвалт. Дезертірів погрожують звільнити зі служби, а ті погрожують судитись, тікають на лікарняні і таке інше. Більше того, сосійські, типу військові, які проходять зараз службу в Лівії, і їх теж захотіли перекинути в Україну, відмовились передислоковуватись і теж ліплять різні відмазки. Тобто розуміють, що жаритись у Лівії їм набагато безпечніше, ніж бути віджареними в Україні. Бо нравиться, не нравиться, в країною русня подавиться. А тим часом одіти у камуфляжі з простроченим сухпайком і вавкою в голові зброд Сосії, який називають вторим, тобто второю в мірі армією, воює з мирними жителями України. А чо так? Або випадки інакше не вміють, або у протистоянні з ЗСУ соснула русня дружно конхвету, очень класно, тузик вкусний. Бо їхні три танкіста, три веселих друга, по факту виявились не екіпажем машини бойової, а... Так шкварить, їх аж гайки воняють. Так що, поэтому ті ж самі танкісти, вони ж теж жити хочуть. Ну, нормально, грубі. Тут некоторі кажуть, що прийти, забрати там танкістів. Так а що забирати? Там забирати нічого. Там із трьох танкістів можна на півлітрову баночку хіба що нас обирати. Просто вмістом півлітрової баночки. У світлі таких реалій велика та імпотентна принизливо почала клянчити військову та економічну допомогу у Китаю. Китайці усміхаються, наскільки можливо ще примружують очі і дуже хочеться вірити, що пошлють русню з їхнім проханням слідом за руським кораблем. Але те, що руське добриво разом з їхнім металобрухтом в Україні вже закінчується, не може не тішити, бо нравиться, не нравиться, Росіюшка розвалиться. А завершити хочу словами одного з прозрівших в Україні недозагарбників. Як виявилось, недовійсько ерефії не найсильніша, а найсильніша армія світу. Принаймні так про своїх колег відгукнулася одна із путлерівських гнит у формі
заради справедливості відзначу, гнида контрактна. Далі цитата. «Это конченая организация, все бухие, синие, и всем похуй, что всех нас сейчас разъебашат тут нахуй, все синие нахуй, я буду въебывать вместе с раненым старшиной и призывниками, каких тут нет». Амінь. Ібо ні шастать. Нравиться, не нравиться, не будуть з вами бавитися. То був пістон для них, про хорошеньке для нас. Па-па! Пістон. Про хорошеньке.